100 тисяч мешканців Дніпропетровщини починають свій день з вимірювання рівня глюкози у крові. Тільки 2011-го діагноз «цукровий діабет» встановили 8 тисячам людей. Утім, ті, хто живе з цією хворобою, півстоліття стверджують – діабет – це не вирок, скоріше, особливий спосіб життя. Лікарі Мечникова провели прийом для таких пацієнтів, називали акцію «Діабет – ні ампутації та сліпоті». Із глюкометром у руках. Він починає свій ранок, отже 52 роки поспіль. Цукровий діабет у Валерія Миколаєвича виявили ще в армійські часи. Після цього одразу на інсулін. А після інсуліну що треба було? Треба було продовжувати жити. У нього дві вищі освіти, роботу у вишах, він має родину та двох дітей. Каже, із діагнозом цукровий діабет життя не завершується. Я старався, звісно, не відставати від життя. Это самое главное, что заботиться о здоровье. Я не могу его назвать своим пациентом, потому как человек болеет сахарным диабетом дольше, чем я живу, но это очень хороший пример. Діабет, ні ампутації та сліпоті. Під таким гаслом лікарі Мечникова провели огляд пацієнтів. Почали з вимірювання рівня глюкози у крові. Вот эту каплю крови мы наносим на эту тест полоску. І смотрим 15,8. Це більше, ніж вдвоє вище норм. Усі 70 пацієнтів, яких запросили у Мечникова, отримали глюкометри, комплекти глюкотестів, препарати, що знижують цукор. І, звісно, обстеження та рекомендації щодо можливих патологій. На шелушення, на моменти воспалення, каких-то змінень, почернень, посинення і так далі. Якщо такі речі у вас є, вам необхідно немедленно звернутися до спеціалісту. У нашому регіоні із цукровим діабетом живе 104 тисячі людей, плюс майже 600 дітей. Найменший пацієнт має цю хворобу із народження. Якщо перший, більш важкий тип цукрового діабету проявляється певними симптомами, то з другим люди можуть прожити роками, не знаючи про хворобу. По статистиці України, на момент виявлення другого типу захворювання, в общій сложності чоловік вже болеє около 8 років. І це дуже опасно. Поэтому в настоящий момент в нашей области впервые на Украине в этом году была введена программа скрининга сахарного диабета. Я очень благодарен губернатору, который поддерживает эти программы, нацеленные на то, чтобы жители Днепропетровской области могли жить повноценной и качественной жизнью даже с такими сложными заболеваниями. Першими пацієнтами, яким 1923 року вперше призначили інсулін, були хлопець та дівчинка 5-6 років. Вони прожили до глибокої старості і померли не від діабету, через поважний вік. Лікарі запевняють, пацієнти просто дотримувалися усіх правил особливого способу життя із цукровим діабетом. Наталія Магда, Віталій Прадюк, деталі.